870 тисяч гривень теплого кредиту попереднє керівництво ОСББ «Командор» оформило у червні 2020 року. Після ремонту опалювальної системи тепла до помешкань стало надходити менше, розповідає Наталія Дюміна, яка очолила ОСББ взимку 2021 року. У нас запустили тепло. У нас пустили тепло у листопаді. Тепла у квартирах не було, плюс 8 градусів. Колишня голова ОСББ і бухгалтер сказали, що звернуться до підрядника, і потім зникли всі. А ми залишились у холодних квартирах. За ці гроші тоді відрізали стару систему опалення, замінили лежаки теплові. Вони до цього були 93-ті, а зараз 63-ті. Діаметр став менше. Ірина Мірошніченко мешкає у двокімнатній квартирі з чоловіком та двома дітьми. Говорить, минулої зими в її квартирі температура була до 11 градусів тепла. Отаплюю я світом. Опалюю я електроенергією, газом квартиру. Плюс до цього треба платити за опалення близько 3 тисяч гривень на місяць. Світло виходить 3-3,5 тисяч, а газ – 1000-1200. Теперішня голова ОСББ «Командор» Наталія Дьоміна говорить, переважна кількість мешканців будинку свою згоду на кредит не давали. Жильці не знали, що беруть теплий кредит. Мешканці не знали, що беруть кредит. Тут ходили з підписами, що ми збираємо просто на ремонт підвалу. Кредит колишня голова взяла, найняла працівників, яких ми навіть не знайти не можемо. Було у нас потім 7 бригад, і всі вони говорили, що ні матеріалів, ні роботи там немає на 870 тисяч, максимум на 450. Галина Максимович була на зібранні, де колишня голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку оголосила про намір взяти кредит. Провели зібрання, кричали хто за, хто проти, але голова, судячи з усього, не почула людей. Вони самі це все зробили, підписали замість людей і взяли кредит. От сусідній будинок, у них замінені вікна, система опалення, цей кредит пішов на реальні справи, а у нас – в нікуди. Нехай вона повертає цей кредит. Мешканці будинку звернулися до правоохоронних органів, вимагають притягнути до кримінальної відповідальності голову ОСББ та підприємця, який проводив ремонтні роботи, розповів адвокат Сергій Кравцов, який займається цією справою. Звернулися з заявою до органів поліції, де вказали, що даний представник, попередній голова правління ОСББ спільно з фізичною особою підприємців розкрадали гроші, а саме гроші отримані, кредитні кошти отримані в фінустанові, одної з фінустанов. Наша заява була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі триває досудове слідство за статтею, за частиною 3 статті 191, це розкрадання коштів. В рамках цього кримінального провадження будемо заявляти цивільний позов. Якщо буде вина доведена в судовому порядку, то будемо, звісно, стягувати кошти з винуватиці, винних осіб. Ми звернулись за коментарями до Національної поліції, поки їх не отримали. Адвокат Сергій Кравцов надав нам номер телефона підприємця, який, за його словами, міняв систему опалення. За цим номером сказали, що ніяких робіт не проводили, а забезпечили трубами для ремонту. Любов Повод, яка очолювала ОСББ на момент оформлення теплового кредиту, телефоном нам сказала, що за станом здоров'я коментувати ситуацію не може. Суспільне стежитиме за ситуацією. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.